співали жабки. Мами звінне другі лапки, прескочими цави став. То найлепша вшрюд забав. Українською і польською мовами видала вірші для дітей, які вимушено емігрували в Польщу, тернополянка Оксана Ратушняк. Збірка «Пташка радісно співає» вперше побачила світ в одній із польських друкарень. У такий спосіб поетеса хоче покращити комунікацію між польськими дітьми та українськими. Комунікація зараз от через незнання мови трішечки має труднощі. І, звичайно, ті діти, які зараз перебувають в Польщі, дехто і піде вчитися в школу. І для того, аби їм і українським, і польським діткам трішки легше було знайти комунікацію між собою, наші дітки можуть читати українською, а поляки – польською мовою. І між собою можуть ділитися враженнями. На збірці є QR-код, за яким тексти можна прослухати в супроводі музичних композицій. Над книжкою працювала ціла команда ентузіастів, адже вірші потрібно було перекласти, проілюструвати, відредагувати, озвучити, видрукувати та оцифрувати. У Польщі збірку «Пташка радісно співає» вже можна отримати безкоштовно. У Тернополі книжка є у міських бібліотеках. Жу-жу-жу, бджола літає. І на квіточку сідає. Під час презентації, яка відбулася у бібліотеці філії номер 4 для дітей, авторка провела читацький майстер-клас та дала можливість дітям відчути себе в ролі диктора, тим самим відволіктись від тривожних новин із фронту. Такі майстер-класи допомагають дітям трішечки зануритися в атмосферу спокою, адже поезія, і саме сьогоднішня поезія, вона зосереджена на тему природи, на тему тваринок, на тему такого затишку, на тему добра. І ми таким чином намагаємося допомогти діткам от заглибитися в цю атмосферу казкового світу. Вже наступного тижня авторка має на меті представити ще одну збірку «Ключики весни», написану спеціально для переселенців, які проживають у Тернополі.